14-річний Дмитро Кожушко родом з Херсону. Там, розповідає, 7 років навчався грі на бандурі в музичній школі. У травні разом з батьками хлопець переїхав до Луцька. Батьки прийняли рішення виїхати з Херсону, тому що ми жили біля Чорнобаївки. Мій тато звідси, то ми приїхали, можна сказати, до своїх рідних. І поки що будемо тут. З червня Дмитро Кожушко відвідує центр арт-терапії при Луцькій музичній школі номер 1 імені Фредеріка Шопена. Власну бандуру залишив у підвалі будинку в Херсоні, каже хлопець. Тут грає на інструменті, який позичила лучанка, колишня випускниця музичної школи. Дмитро розповідає, що мріє повернутися до рідного міста та продовжити навчання. Я хочу поступати в Херсонське музичне училище, щоб прославляти Херсон бандурою. Я вірю в те, що ми будемо жити і в цвітучій країні, яка буде дуже могутньою, сильною. Все буде добре, все буде в Україні. 9-річна Анастасія Терновська з Маріуполя – ще одна учасниця занять арт-терапії. В рідному місті, розповідає, вчилася грі на фортепіано в музичній школі. Тут опановує інші музичні інструменти. Я зараз живу в музичному коледжі. Мене навчала студентка, я грала на сопілці. Майстерки дуже прикольні, мені подобається. Арт-терапевтичний центр при Луцькій музичній школі номер 1 імені Фредеріка Шопена запрацював 17 березня. Спочатку його відвідували переважно діти-переселенці з Харкова, Маріуполя, Херсону, говорить викладачка Олена Богдан. Згодом до них приєдналися і луцькі ровесники. Це були лічилки, дражнилки, мирилки, скурмовки, дуже дітям подобається. Отакі рухливі ігри з елементами пісень. Ми ніколи не торкаємося теми війни, скажімо так. І тому я думаю, що робимо правильну і хорошу справу. Заняття арт-терапевтичного центру відбувається щобудня з 11 до 13 години. Щодня працює 6 локацій. Їх відвідує 15-20 дітей, каже директорка музичної школи Ольга Чуріна. Нам довелося вчитися і удосконалюватись, і переформатовуватись, і в якійсь мірі бути аніматором і психотерапевтом. Така розгрузка емоційна. Ось, то хочу сказати, це дуже потрібно. За словами Ольги Чуріної, арт-терапевтичний центр працюватиме до 1 вересня. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.